Міст будують, хати тріщать. На Київщині мешканці села Зеленькі нарешті дочекалися ремонту аварійного шляхопроводу. Але тепер змушені перекривати в'їзд до власного села. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Ця ґрунтовка уже місяць частина автошляху Київ-Дніпро. Відколи один з мостів закрили на ремонт, трафік з траси державного значення перемістився на вулиці села Зеленьке. Об'їзд організували трасами районного значення, розставили відповідні дорожні знаки. А це гак майже в 40 кілометрів. Тому більшість машин разом із фурами та рейсовими автобусами обирають сільські вулиці. Ось кадри зняті напередодні. Усе подвір'я Катерини Сергіївни вкрите шаром пилюки. Курява стоїть як туман. Так живе півсела. Я кожен день убираю по три рази. Ми задихаємося. Сивий весь город білий. Хіба ж в таких умовах можна жити? Через щільний потік машин батьки бояться випускати на вулицю дітей, а ті, що живуть у бабіч дороги, непокоїться за власне житло. Ну, появилась тріщина, відчувається сина вібрація. Дружина ніч не спить, тому що це десь години до 12, пів 12 батьки машини. І починають десь 3:30 зранку. Каменем спотикання став ось цей шляхопровід. На його капітальний ремонт на початку осені виділили понад 10 мільйонів гривень. Селяни нарікають, у сусідніх селах на час ремонту поруч із розібраною конструкцією насипали тимчасовий міст. У Зеленьках вирішили зробити інакше. По проекту взагалі ніякого об'їзду тут не передбачено. Це доповнительні витрати йдуть. Тому тут не передбачено це. Знаєш, все треба економити. Про дорожній колапс уже знають і поліція, і чиновники району. Однак вдіяти, кажуть, нічого не можуть. Водії їдуть разово з усієї України. Тому якщо одного покарали, інший ззаді їде, не знає цього. Це дорога державна. Тобто район впливу на проєктування цих всіх і фінансування, на підготовку там кошторису проєкт документації. Ми ніякого відношення до цього не маємо. В облавтодорі, який і замовив ремонт мосту, проблеми не бачать. Обіцяють відкрити шляхопровід 15 листопада. Втім, лагодити розбиті сільські дороги наміру не мають. Мовляв, цим має опікуватися місцева влада. Тим часом обурені люди уже почали облаштовувати на в'їзді блокпости, аби завадити вантажівкам далі нищити село. Наталія Савченко, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер.